Що в магазин купляти змазку, ну, лубрикант. Майте знати. Йшов і ну, ще побачив по акції Рафаелу. І я стою на касі, в мене смазка і Рафаелу. Анекдот. Я дивлюся на продавчиню, вона дивиться на мене, такі, так, ні, так не буде. А ну, щоб збити її з пантелику, візьму панировочні сухарі. Йду по панировочні сухарі і думаю, так не буде. Вона подумає, що я якусь стару їбу. Потім думаю, а ну, а щоб ще збити її з пантелику, візьму кіндер. Потім думаю, та де? Вона подумає, що я їбу стару, якої дитини ще є. Так і не взяв того. Коротше, ніколи не думайте, що про вас люди подумають, робіть, що хочете.